Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі, підписники каналу. Сьогодні записую відео для тих, хто любить слухати притчі і повчальні історії. Сьогоднішня притча називається «Вовк і козел». Іде одного разу вовк мимо ферми і бачить там будівля, а на даху будівлі козел. Побачивши вовка, козел починає його ображати, говорити різні слова. Вовк подивився в бік козла і говорить: «Не ти ображаєш мене, а твоє положення». Отже, це притча про те, що існують істоти, які, опинившись на високому положенні, вони допускаються того, щоб ображати тих, хто міг би розправитися з ними дуже швидко. Я думаю, що ви зрозуміли мораль цієї притчі. Тільки не знаю, чи знаєте ви таких істот. Отже, бажаю вам гарного дня, з вас вподобайка. Підписуйтесь на канал і слухайте наступні цікаві історії.